на задньому плані самохідна артилерійська установка 155 мм Краб, це польського виробництва. Тут швидкість наведення, прив'язка, точність стрільби. Ця машина досить гарна машина. Дальність стрільби. Ми дуже нею довольні. Постріл! Дуже маневрена, дуже швидко в роботі, бо скорість для нас саме найголовніше. Ми любимо свою піхоту і завжди хочемо, щоб мінімально вони несли втрати. Під артилериста береже кров піхоти. Тому, коли особливо наші хлопці дають там цілі, ми працюємо, а це найголовніше – збереження життя наших людей. Ну що, з Богом? Давайте, з Богом. Хлопці наші працюють і в день, і ніч. В будь-яку погоду – в дощ, в сніг, в слякоть, болото, мороз. Неважливо, завжди, вони завжди виконують завдання. Наші воїни, всі Збройні Сили України – це дуже потужні люди. Вони віддають все, що тільки можна, всі свої сили, які в них є. Поїв він, не поїв, але він знає, що він повинен виконати завдання, він повинен знищити, він повинен підтримати, триматись, повинні стояти за кожен клаптик нашої землі, для того, щоб ворог знав, що давати йому по зубам, знищувати його максимально більше, для того, щоб не ліз в подальшому. Постріл!